оперативними службами Луцького міського відділу поліції було встановлено, що одна особа, яка являється переселенцем з Донецької області, офіційно зареєстрована в Коломиї, позавчора приїхала в місто Луцьк, винаймала квартиру, яку потім під поводом продавала багатьом іншим громадянам. На даний час проводяться слідчі дії, вирішується питання щодо затримання цієї особи і проведення з ним подальших слідчо-розшукових дій. Слідчим міського відділу порушена кримінальна справа за ознаками статті 190 Кримінального кодексу України. Прошу звернути увагу громадян, які, можливо, бачили, спробували чи співпрацювали з цією людиною, звернутися в Луцький відділ поліції по телефону 102 для надання інформації щодо вчинення відносно них шахрайських дій.